Вітаю вас, мої дорогі. В Москві продовжуються протести, мітинги, затримання, арешти. Люди вийшли, не дивлячись на страшну статтю Кримінального кодексу, 15 років таборів. На прошлой неделе уже проходил митинг в Москве. Тогда задержали 1500 человек. Интересно, что вот именно 1500 – это максимальное количество мест в спецприемниках Москвы, куда вывозят протестующих. При этом посмотрите, как силовики зверски избивали народ. Задержание продолжается. Уже около 1000 человек распихали по автозакам. Выкрикнул лозунг против Путина: «Все, в кутузку!» И вот теперь скажите мне, чем день сегодняшний в России отличается от сталинских времен? Тогда рассказал анекдот о Сталине: «И ночью жди стука в дверь. Поволокут тебя в черный воронок, и 15 лет лагерей обеспечено». Если мэрию никто не штурмует, в полицию никто не стреляет, палатки никто не ставит, то зачем нужно было бить безоружных и сажать столько людей? Оказывается, Майдан 27-го был репетицией. Главный Майдан объявлен был на 3 августа. И таким зверством Путин решил запугать народ. Демократия закончилась. Теперь любое участие оппозиции в выборах – это преступление. Выборы закончились, любые. Власть можно поменять исключительно с помощью насилия. И это не я сказала. Это и не оппозиция. Это сказал Кремль. Даже пытаться мирным путем согласовать вопрос невозможно. Хватают и сразу в тюрьму. Оппозиционер Михаил Светов пришел в мэрию Москвы согласовать мирное собрание граждан. Его на входе хватает, тут же решение суда, и полежит 30 суток на нарах. Любовь Соболь оштрафовали на 300 тысяч рублей за проведение встречи с избирателями 15 июля. После суда ее повезли на допрос. Меня вызывают сейчас на допрос, пока в качестве свидетеля. Возможно, оттуда я уже не выйду, потому что статус свидетеля меняется по щелчку пальцев в кабинете следователя. Не кричите на меня. Кричите на меня. В ЕС потребовали немедленно освободить 600 участников акции в Москве. Даже ЕС возмутился. Официальный представитель Верховного, представитель ЕС по иностранным делам и политике безопасности Майя Касьянчич заявила, что Брюссель ожидает незамедлительного, подчеркиваю, незамедлительного освобождения участников протеста, которые были задержаны накануне в Москве. Право на свободу собраний и выражение мнений является основой демократии, написала она в своем твиттер. А также отметила недопустимость попыток заставить оппозицию замолчать. Собянина под плитку! Собянина под плитку! Собянина под плитку! Нужно также упомянуть, что полиция пришла и на канал «Дождь», который вели трансляцию, и, разумеется, на «Навальный лайф», сотрудников которого задержали. Короче, кажучи. Жуть, як злякався Вова Майдану, злякався виборчих протестів, аж на дні моря сховався, саме в той день, 3 серпня, злякався участі
долі Порошенка. Впевнена лише в одному. Вова не дерніше зепеці. Теж, мабуть, підробив собі і любим друзям фальшиві паспорти задля швидко драпати з країну від гніву народного. От такого раніше ніколи не було, щоб відразу вся досить велика родина, а точніше кілька сімей, діти ж дорослі вже, кожен живе своїми інтересами і за своїм розпорядком. Так от усі одночасно, як на військові збори, покинули країну. Аналогія з військовими зборами не випадкова. Це вже дуже мені нагадує відпрацювання евакуації в екстреній ситуації на військових навчаннях. Все готово к побігу? У Порошенка є фальшиві паспорта. Порошенко з сім'єю покинув Україну. Улітали тайно, різними рейсами. На родині в отношении екс-президента відкрито 11 уголовних діл. Полюбляв. Дуже полюбляв наш головнокомандувач, екс-головнокомандувач, відпочивати під час війни. За минулі 2 роки по 3 рази відпочивав на Мальдівах і в Іспанії, до того ж побував у Норвегії та Франції. Наприклад, в готелі на Мальдівах Порошенко фігурував як «Містер Інкогніто Петро Юкрейн». Паспортів наробив усіляких не тільки на себе, а й на усіх своїх дорослих і навіть на няню для малюків. Мальдиви – улюблене місце відпочинку Порошенка. На місцевому курорті Шевальблан він 3 дні відзначав свій день народження у 16-му. Відпочинок на Мальдивах коштував головнокомандувачу нашому та його супутникам 46 тисяч доларів на день. А всього президент відпочивав 6 ночей, тобто загальну суму витрат склала 276 тисяч доларів. І це тільки за проживання. А з кормежкою і годуванням всі півмільйона доларів. У березні того ж року Порошенко помітили в Іспанії. Голова держави був у звичайному одязі і без охорони. Він купував ліки в аптеці. Побачивши, що його фотографують, сів за кермо білого Порше і поїхав. А через кілька місяців повернувся в Малагу на приватному літаку. У цього головнокомандувача є власна віла в місті Аталая-Іздабе. В цілому за 16-й рік Порошенко зробив безліч поїздок приватного характеру. У червні він літав на Мальдиви, звідти до Іспанії. Крім того, в липні того ж року головнокомандувач побував в Бергені, в Норвегії. Там він ходив на яхті, загоряв під ніжним норвезьким сонцем і з борту яхти ловив рибку. А у вересні 17-го Порошенко літав у Ніццу. Одночасно, щоб забезпечити головнокомандувачу такі царські втіхи, на фронті АТО гинули наші кращі сини. 10 тисяч загиблих та 30 тисяч поранених. Головнокомандувач лежав догори брюхом на своїй вілі в Аталая-Іздабе. Кайфував, мохіто попивав, а мамочки на кладовищах України, ховаючи своїх загиблих синів, невтішно плакали, проливаючи гіркі сльози безповоротньої втрати улюбленої ріднесенької дитини. 13 тисяч – офіційні дані ООН щодо загиблих у війні на Донбасі. Печерський суд Києва дав Генпрокуратурі розпорядження провести розслідування за фактом незаконного використання співробітниками Держохорони, СБУ, Міграційної служби, Фіскальної служби,
службового становища при виготовленні для президента України і членів його сім'ї підроблених документів для виїзду за кордон, а також сприяння їм при незаконному перетині державної межі. Ха! Генплоколол наш без вищої освіти юридичної, який перетворив прокуратуру в бюро політичних заказух, кум цього Порошенка буде саджати свого кума і його приспішників, не смішить мої тапочки. До речі, доходи Порошенка за 18-й зросли у 95 разів. У когось з вас укладається у голові ця цифра? У 95 разів, в порівнянні з 17-м роком. І склали 1550 мільйонів гривень, тобто 50 мільйонів доларів. З цієї суми лише 400 тисяч його офіційна зарплатня. Заповняти форму електронного звіту про доходи в єдиному реєстрі декларацій на сайті Національного агентства запобігання корупції НАПК. Він і не думав. Ну, 95 разів. Де ви таки бачили? У якому Зімбабве? Тим більше, згідно із законом, за це загрожує кримінальна відповідальність. Тому драпати і негайно із країни всім кагалом із фальшивими паспортами таємно, без охорони, у невідомому напрямку – це безальтернативне рішення. Володимир Олександрович, я сподіваюся, ви знаєте, що в Росії є такий список Путіна. Його склали на форумі «Вільної Росії», щоб притягнути до відповідальності співучасників і пособників злочинного режиму Путіна. Його мета – жоден чиновник або пропагандист не повинен піти від покарання, втекти, уникнути покарання. Кожен йде під номером, в ньому присутній навіть наш Медведчук. А в нас, Володимир Олександрович, є такий список Порошенка. Головний злочинець, якому світить 3 довічних, вже втік від вас. За ним вже належи стали всі його подільники, грабіжники. І що далі? Коли вже почнете саджати, як обіцяв на бігбордах? Ви ж розумна людина. Це була ваша головна обіцянка. Не загубіть довіру людей. Перше диво – це оця картинка. Хто вгадає, яка це вулиця, тому нічого не буде. Вірно. Це головна вулиця славного міста героя Одеси Дерибасівська. Якщо хтось із старожилів скаже мені, що колись таке безладдя на Дерибасівській вже бачив, дозвольте вам, добродію, не повірити. Друге диво не можна назвати небаченим. Бачене. Але у такому космічно-трагедійному масштабі, їй-богу, бачу вперше. Я сама водій з 30-річним стажем уявляю, який нестерпний біль розриває серця володарів цих постраждалих машин. Минулого разу Труханов розповідав нам про відро, яким диверсанти перекрили каналізацію. Цього разу Гена про відро не розказував, не жалівся. Навпаки. Вихвалявся успішною роботою комунальників і нагородив їх премією. В мерії отрапортували о побіді над непогодою. Це ж якою треба бути падлюкою без честі і без совісті, щоб отак підступно знущатися над одеситами. Адже мер отримує завчасно
інформацію про наближення циклону. Цього разу мерія не зробила нічого, нічого, рівним рахунком нічого, щоб попередити про надзвичайне лихо. Запобігти ливневим потоком, звісно, річ неможливо, але мінімізувати збиток. Ну і як же мер зустрів стихійно лихо? Насосні станції не працювали, пожежні резервуари для аварійного скидання води не задіяли. Більш того, навіть не звернулося до МЧС і військових за абсолютно необхідною допомогою, в якій мерії ніхто б не відмовив. Але нічого цього зроблено не було. Ніякої підготовчої роботи за 2 доби до початку анонсованого лиха. Жодного попередження для населення, для власників автотранспорту. Пальцем не поверхнули на митній площі, на пересипу і у інших місцях вузьких. І після всього ця нахабна похвальба на тлі таких збитків і руйнувань. Довіряйте його ділам, люди добрі, і далі. Третє диво точно ще не бачене. САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура, раптом отримала повістку. Малиновський районний суд Одеси викликає її САП на 9.15, 6 серпня 2019 року у зв'язку з кримінальним виконанням щодо досі чинного мера Одеси Труханова та інших осіб, яких 4 липня 2019 суд виправдав і визнав невинними в інкримінованим їм злочинах по заволодінню коштами бюджету в сумі понад 92 мільйони гривень в результаті реалізації схеми придбання у власність приміщення адмінкорпусу колишнього заводу «Краян» за вдвічі завищеною ціною. Ви що-небудь зрозуміли? САП теж з цієї повістки нічого не зрозуміли. Навіщо суд призначив засідання і яке питання підлягає розгляду? Суд виправдав, визнав підсудних невинними. І тому призначити нове засідання можна тільки у зв'язку з нововиявленими обставинами. Тому спеціалізована антикорупційна прокуратура офіційно і публічно запросила представників громадськості, які моніторили стан судового розгляду вказаного кримінального виробництва, бути присутніми під час цього відкритого судового засідання. Саме зараз, коли йде запис моєї програми, в студії в Малиновському суді йде засідання. Дуже цікаво, прийшли представники громадськості чи знов одні гречніві бабусі? Ну, подивимося, чим ця комедія завершиться. Тим паче, що САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура, подала одразу ж на оскарження виправдувальний вирок Малиновського райсуду до апеляційної інстанції. Четверте небачене посіпори диво трапилося у суддівській системі. ГПУ вручила підозру 3 суддям окружного адмінсуду та 1 з Суворовського суду Одесі. Ну, де ви таки бачили, що посадили суддю? А тут підозра одразу 4. По справі 14-го року. Всі вони проходять по 1 кримінальному виробництву, яке було відкрите ще в квітні 14-го. І звинувачуються у перевищенні влади і службових повноважень, службовій підробці, винесенні завідомо неправомірного вироку та інших злочинів. Зокрема, суддя Суворовського районного суду міста Одеса Іван Шепітко виніс завідомо неправосудну ухвалу, якою заборонив членам Вищої кваліфікаційної комісії суддів проводити оцінювання суддів.
то подальшому цю ухвалу було скасовано судом апеляційної інстанції та констатовано, що суд першої інстанції перевищив межі повноважень своєї юрисдикції та фактично заблокував роботу більше половини складу Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Експерт. Мер Одеси причастен к ліквідації стратегічного воєнного аеродрома в місті. Це, звісно, річ причетний до ліквідації стратегічного воєнного аеродрома під час війни у вкрай важливому для оборони прикордонному місті Одесі. Причетний, але придурюється. Я не я і лапа не моя. А сам наклав цю лапу на 93 гектари. А нам лапшу вішає на вуха. Я тільки службовець, мер міста і все. А міськрада виконує волю виборців одеситів. Вона представник народу. Це вона голосує за відтяпати у шкільного майже 100 гектарів і віддати землю воєнного аеродрому під час війни під будівництво комерційним структурам. На черговому судовому засіданні був присутній наш спецкор Олександр Виноградов. Міністерство оборони подало 6 позовних заяв за кількістю земельних ділянок, на які претендує мерія. Два засідання по 4-й і 5-й заявами відбулися в один день. Як і на попередніх засіданнях, по інших позовах військова прокуратура подала клопотання про вступ у процес на правах третьої сторони для захисту інтересів держави. Представник міської ради звично виступила проти, але за новим законодавством думки учасників процесу в даному випадку значення не мають. З 5 ділянок, за якими відбулися засідання, 3 вже захищені забороною суду на будь-яке використання. Розгляд всіх 6 справ, по суті, повинен відбутися протягом 2 місяців. Якщо за цей час міська влада спробує зайняти територію, на користування якої не накладена заборона, військові застосують силу для охорони оборонного об'єкта. Я 2 роки тому попереджала, яку загрозу нам, одеситам, несе ліквідація воєнного аеродрому «Шкільний». Послухайте ще раз. Так, да, схоже на те, що президенту зараз так гаряче, що йому не до Одеси. Інакше б, після скандального ЧП, що сталося в Одесі 29 жовтня, мера б винесли з мерії разом з кріслом у білих тапочках. Нагадую, хто не чув. Якісь 40 невідомих у балаклавах напали на військову частину. Розібрали паркан і вивезли у невідомому напрямку 50 бетонних плит. Виявилося, що ця загорожа заважала галантернику прокладати дорогу до свого торгового центру «Сіті-центр». Це ж вже треба до такої безтями знахабніти, щоб під час війни напасти на військову частину. Бути настільки впевненим у своїй безкарності. Ну, а чого ж? Поліція, СБУ, суди, прокуратура, у нього ж на зарплаті, а мер і губернатор перед ним смотрящим. Напівзігнутих в усі кути забігають. Та чого ж з ними там чікатися? Що хочу, те й роблю. До такої міри всі тут куплені, зрадницькою змовою пов'язані, що кожному слову київського військового експерта Олега Жданова, їй-богу, вірю безоглядно. Візьмуть голими руками. Експерт розказав, як Україна може лишитися Одеси. Потеря одеського аеродрома «Шкільний» означала би катастрофу для всієї української армії. «Шкільний» крайне важен для оборони всієї України. При этом захвату його практично нічого не мішає. Это суперважный объект. Я вижу операцию, он говорит, следующим образом. Транспортные самолеты на малой высоте заходят со стороны моря, выбрасывают десант, развивают наступление в сторону Одессы и берут ее голыми руками. Никто даже испугаться не успеет. А на завершение
посміхніться. Це не новий анекдот, але ну, дуже актуальний і по сьогодні. Пройшли вибори в Госдуму. Встречаються два депутата. Один прокурор, а второй бізнесмен. Бізнесмен говорить: «Слушай, ну вот у меня есть собственный бизнес, коллеги, бизнесмены помогли мне деньгами. Я на них вел, собственно, предвыборную кампанию. А ты на какие шиши?» Прокурор отвечает: «Отпускные получил». Ха! «Нифига себе у вас в прокуратуре отпускные!» «Ну так это смотря кого отпустить». На сегодня все. До встречи в эфире.